Всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежних покликав бердичівських учнів залишити книжки, зошити та взятися за активне вивчення правил пожежної безпеки. А заодно дав нагоду проявитися творчим здібностям школярів, адже хореографічна, виконавча, акторська майстерність була одним із критеріїв оцінювання фестивалю. До участі в його міському етапі агітбригади старанно готувалися. Ми готувалися до цього виступу цілий тиждень. І це буде запальна сценка в нас з попелюшкою. У нас хороші актори, дуже гарно грають свою роль, і дуже смішно. І ми сподіваємося, що розвеселимо всіх глядачів, які присутні на цьому конкурсі. Почали ми ще, можливо, за місяць, але, як ви вже знаєте, що в нашій школі проводилося ток-шоу, і, звичайно, також чимало дітей з нашого, хто виступав на сьогодні на сцені, також готували до ток-шоу. І нам було трошки важко все це скомпонувати так, щоб вистачало часу і на те, і на те. Шукали матеріал про саме МНС і що може підійти до нашого сценарію. Придумували вірші, щось перекладали, щось самі придумували. Ну, загалом, придумували самі. Також фестиваль скерований на популяризацію роботи державної пожежної охорони, тож її працівникам діти присвятили чимало гарних слів. Мовляв, рятувальники і сміливі, і мужні, і завжди напоготові вступити у двобій із вогнем. А таких нагод, за статистикою, пожежні мають чимало. Всього в Житомирській області сталося 1720 пожеж. На мою думку, це досить багато. І тому, щоб хоч якось коротити цю кількість, потрібно, звісно, дотримуватися правил. І що кожен з вас може зробити, щоб ця кількість зменшувалася особисто, якщо почати з себе? Ну, якщо почати з себе, то це, звісно, дотримуватися тих же самих правил. Ну і, звісно, повідомляти про це інших, застерігати їх. Якщо десь спостерігати подібну ситуацію порушення цих правил, звісно, пояснювати. Не жартувати з вогнем, а жартувати про нього, пізнавати світ і берегти своє життя, закликали ровесників дюпівці. Неодноразово з їхніх вуст лунали численні правила, виконання яких убезпечить від біди. Аби від прослуховування низки усіх цих пам'яток присутнім не було нудно, учасники фестивалю вдавались до гумористичного перегравання відомих казкових та кіношних сюжетів. Потім беремо другу цигарку, беремо її під лівіньцю, і тушимо, потім тушимо двома ногами. Таким чином ця легковажна трійця від агітбригади 14-го колегіуму дізналась, чому не слід бавитись із цигарками. А мешканці Простоквашино з 15-ї школи певно запам'ятають, що перевантажувати розетку електроприладами небезпечно. Адже і в першому, і в другому випадку дарунок Прометея ризикує стати смертоносним ворогом для людини. Ми провели паралель з Древньої Греції для того, щоб показати нашій сучасності, що вогонь – це великий дар, який дарований нам не для забави, не задля забави, а щоб він допомагав нам і ми використовували його розумно. Якщо ми будемо це робити, то не буде ніяких неприємностей. Але якщо вони виникли, для цього і потрібні пожежні. От ми це і зобразили. Трохи жартома і трохи серйозно. До біди, наголошували дюпівці 7-ї школи, може призвести навіть новорічна ялинка. Головне у надзвичайній ситуації – не розгубитися. Ви помітили ознаки пожежі? Не панікуйте! Якщо це гірлянда, нехай навимкніть її з розетки. Якщо ялинка вже запалала, візьміть рядно з мочене воді і накрийте ялинку, або просто заліть її водою. Такі фестивалі потрібні всім. Адже за допомогою таких фестивалів розвивається розуміння тієї ж ситуації щодо пожежі. На таких фестивалях додатково розповідається про правила пожежної безпеки, які є дуже важливими у наш час, у час новітніх технологій. Це як правила моралі. Потрібно знати ці правила безпеки, щоб застерегти від небезпеки інших і самому, звичайно, не попастися в халепу. Переможцями у багатоборстві дружин юних пожежних стала агітбригада 7-ї школи. Вона захищатиме честь Бердищева на зональному етапі фестивалю. Іншим його учасникам дістались почесні грамоти, а учням 14-ї та 12-ї школи, які посіли друге-третє місце, ще й пам'ятні годинники.